Неймовірний вплив, який справили протоколи сіонських мудреців на розвиток антисемітизму і теорії змови, полягає в тому, що не потрібно їх читати або навіть знати про їхнє існування, щоб із переконанням повторювати викладені там нісенітниці. Всім привіт, браття і сестри! Сьогодні без затяжного вступу, бо з назви і особливо цитати, і так зрозуміло, про що буде історія. Я доволі давно хотів зняти відео на цю тему, адже чи не під кожним роликом, де так чи інакше з'являється тема євреїв, у коментарях починається один і той самий набір тез, що вони керують світом, що мають план перетворити гоїв на рабів, що десь тут в Україні готують Ізраїль 2.0 і що в усьому винен президент, бо він з народу Ізраїлевого. Насправді це стосується не лише коментарів, а й сьогоднішньої міжнародної ситуації. Грета відправляє непереможну армаду під веселковим стягом до берегів Гази. Після муніципальних виборів у Франції ліваки скандують не «Віва ля Франце», а «Фрі Палістайн». Хтось заперечує Голокост, а хтось вважає австрійського художника євреєм. Та навіть у буденних розмовах в усіх проблемах звинувачують представників вибраного народу. Ну і, звісно, автор паскуда обрізана взяв 33 срібні шекелі за це відео і зі мною не поділився. А ми тут ні при чому, а ми тут ні при чому, зовсім не понімаємо, не знаємо, що почем. Формулювання, як бачите, різні, але таке відчуття, що це все копіпаст із одного джерела. І в якийсь момент мимоволі задумаєшся. Окей, а звідки взявся весь цей бред? Ну, подібні ідеї гуляли Європою ще в середньовіччі, а масовості набрали з часів, коли інформацію черпали з газет, брошур і аналітичних висновків бабульок під під'їздами. Проте в якийсь момент ці розрізнені теорії мутного походження вирішили зібрати в один документ, який пояснював все й одразу, хто в усьому винен, окрім невістки, хто керує світом і куди він рухається. Йдеться про протоколи сіонських мудреців, текст, який подали під соковитим соусом записів таємних зустрічей, де обговорюється план глобального контролю над людьми. Довгий час його сприймали серйозно, на нього посилались, ним лякали і через нього виправдовували речі, які складно пояснити навіть сьогодні. Нинішнє відео буде не про те, що саме написано в цих, скажімо, апокрифах, а звідки вони взялись і чому в них повірили. Ну окей, про те, що написано, два слова буде. Під час створення сценіка я користувався книгами «Протоколи сіонських мудреців. Автентик чи фальсифікат» Януша Тазбіра та «Історія світу в 50 брехнях» Наташі Тід. Ну, а тепер надягайте кіпи або ж ярмолки з фольги, беріть мацу, а я починаю. А якщо хочете вберегтись від масонського заговору, поставте лайк цьому відео. Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом. Та й взагалі, якого ти тоді робиш на цьому каналі? Отож, як я сказав секунду тому, серед величезної кількості графоманських літературних підробок протоколи сіонських мудреців, опубліковані у 1903 році російською охранкою, отримали неабиякої популярності. Їх сприймали як справжній документ мільйони людей, і це безпосередньо вплинуло на розвиток подій, що зрештою привели до Голокосту. Для подальшого розуміння відео, охранка – це неформальна назва таємної поліції часів Російської імперії, яка діяла наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Повна назва звучала «Отделение по охранению общественной безопасности и порядка». Вона займалася політичним наглядом, стежила за опозицією, революційними організаціями, активістами, збирала агентурну інформацію, впроваджувала своїх людей у підпільні кола. Окрім цього, використовувала провокації, фабрикації справ і маніпуляції з інформацією, щоб дискредитувати противників влади і контролювати ситуацію в країні, тобто ФСБ версія 1.0. Також ходять легенди, що в подальшому охранка працювала з Йосипом Висаріоновичем, особливо під час пограбування банку в Тифлісі. Про це ви можете дізнатись у моєму новому відео, так, алілуя, про найгучніші пограбування фінансових установ. Цям. За обсягом протоколи сіонських мудреців – це трохи більше сотні сторінок. Текст побудований у формі 24 виступів, розбитих на короткі частини. У кожній з них автор докладно описує план встановлення єврейського контролю над світом і перетворення неєвреїв на рабів.
Важливу роль у тексті і подальшій його популярності відіграє мова. Складний і заплутаний зміст подано простими реченнями, які легко сприймаються людиною, що звикла до базового читання, тоді як більш складні тексти її відштовхують. Ну, до порівняння це як 20-секундний TikTok і 30-хвилинне YouTube-відео. І через це читач часто не помічає суперечностей і повторів, адже текст розрахований передусім на емоційне сприйняття. Схоже, що автор протоколів сам не перечитував те, що написав. В одному місці євреї вже контролюють світ, в іншому лише намагаються цього досягти. Десь гої усвідомлюють їхню владу, а десь зовсім не здогадуються, хто насправді керує подіями. Водночас перед нами приклад добре продуманого чорного піару. Своєрідний посібник для авторитарних режимів. Частину рекомендацій, зокрема повний контроль над пресою, згодом застосували політичні лідери, які прагнули зосередити владу в одних руках. Ленін, наприклад, розглядав протоколи не як історію про євреїв, а як набір практичних порад щодо того, які свободи потрібно обмежити, щоб суспільство не могло чинити опір владі і вимовляти букву «Р». Знаєте, теорії змови привабливі тим, що надзвичайно просто пояснюють складний світ навколо, перекладаючи провину на інших за наші невдачі або невдачі цілої країни, і при цьому діють виключно на емоції, хоча вдають, що спираються на факти і їх раціональні пояснення. Перше речення протоколів звучить, на перший погляд, логічно. Людей з поганими нахилами значно більше, ніж порядних, тому найкращих результатів у керуванні людьми можна досягти за допомогою насильства і страху, а не шляхом академічних дискусій. Підступність цього тексту полягає в тому, що будь-яку політичну дію від парламентських виборів до оголошення війни можна підвести під реалізацію єврейського плану. Не існує державної, економічної чи культурної активності, яку не можна було б витлумачити як втілення єврейських інтриг. Людина, яка повірить в протоколи, швидко впадає в параною, бо все, що відбувається навколо неї, може виявитись змовою. І головне, що кожен може відчути себе її жертвою. Від високопоставленого політика, через торговця, що банкрутує, до мене, якому Ютуб надає 200 тисяч переглядів під кожним відео, чи до письменника, книжку якого не видали. З протоколів наївний читач дізнається, що всі видавництва перебувають в руках євреїв, і саме вони вирішують, що має бути надруковано. Тим більше, що згідно з цим фальсифікатом мала просуватись виключно література божевільна, брудна і розпусна, тобто з полуничкою. Так, дорогенькі мої сіоністи, в мене половина контенту така. Де мої шекелі? В мене навіть прекрасне відео вийшло про інтим в СРСР, де глядачі, які задонатять від 100 срібників, або ж гривень за цим QR-кодом чи посиланням в описі, можуть дізнатись про розврат, який творився в Совку, завдяки впливу невидимої руки масонів. І як пізніше партійна верхівка забороняла вільну любов, хоча в самих риль це було в пушку. Ну а якщо серйозно, то це відео подяка всім, хто фінансово підтримує мою творчість. Відео створено за підтримки Беніаміна Нетаньяху. Навіть сучасний противник вакцинації знайде в протоколах підтвердження своїх переконань у розділі «Щеплення хвороб та інші єврейські підступи», де перелічено страждання, яких слід завдати гоям, мучеництво, голод, щеплення хвороб, злидні. А звичайного росіянина мала налякати обіцянка суворого покарання за пияцтво з боку нових єврейських правителів. Найсильніше на уяву впливали такі твердження, як «у нашому розпорядженні будуть гроші всього світу», адже переконання, що євреї контролюють світову економіку, є одним із найміцніших стереотипів. Якщо в когось уже було посіяне зерно антисемітизму і схильність до змовницького мислення, він отримував у руки текст, який лише зміцнював ці переконання, і був готовий повторювати за протоколами, що саме євреї розпалили французьку революцію і вигадали гасло «Свобода, рівність, братерство», а також нібито нав'язали гоям отруйні теорії Дарвіна, Маркса і Ніцше. Крім того, вони ж розіп'яли власного царя Ісуса. Автор протоколів не врізнявся оригінальністю і активно користувався вже наявними антиєврейськими ідеями, які поширювалися ще з середньовічних часів.
Водночас він мав і конкретний текст, з якого фактично плагіатив. Йдеться про французький памфлет «Розмови в пеклі між Монтеск'є і Макіавеллі», де Моріс Жолі, автор памфлету, критикував Наполеона III за його прагнення до диктатури. У протоколах цілі фрагменти цього твору переписано майже без змін. Цинічні висловлювання Макіавеллі підмінено на єврейський і включено до нового тексту. Найсуттєвіша різниця між цією писаниною полягала в масштабі. У Жолі деспот прагнув контролювати лише Францію, тоді як у протоколах змова охоплює весь світ, включно з Китаєм і Японією. Прихильники автентичності цього тексту наполягали, що він є стенограмою першого сіоністського конгресу, який відбувся у 1897 році в Базелі. Ніби саме там були викрадені документи, або ж їх отримали з таємної центральної канцелярії сіоністів у Парижі. Інша версія вказувала на квартиру австрійського не художника, а журналіста Теодора Герцля, засновника сіоністського руху, як на джерело цих матеріалів. Питання мови також викликало дискусії. Висувались припущення, що текст спершу було написано івритом, потім перекладено французькою, далі німецькою, а вже після цього – російською. Попри такі версії, беззаперечним залишається лише те, що французький текст став основою для російської підробки. До того ж, оригінального рукопису не збереглося, і є підстави вважати, що його знищили, щоб приховати факт фальсифікації. Щодо авторства протоколів також немає повної визначеності, хоча найчастіше називають Матвія Головинського, вихідця із біднілої аристократії, росіянина з французьким бекграундом, відомого також як Матвіє Головинський. Чоловік був пов'язаний із колами Святійшого Синоду, який контролював і контролює православну церкву в Росії. Православна змова. І завдяки протекції опинився в пресовому відділі Міністерства внутрішніх справ, очолюваному Михайлом Соловйовим, відомим своїми антиєврейськими поглядами. Соловйови вони всі такі. Після смерті свого покровителя він втратив позиції і виїхав до Парижа, де почав працювати під керівництвом Петра Рачковського, очільника закордонної агентури охранки, який займався політичними інтригами та підробкою документів. Рачковський опублікував книгу «Анархія і нігілізм», у якій стверджував, що євреї вже контролюють Європу, а єдиною силою опору залишається Росія. Ці мотиви пізніше чітко простежуються в протоколах. За дорученням Рачковського, і головне під його пильним контролем, Головинський приблизно у 1900-му мав створити протоколи з розрахунком на те, що їх прочитає Ніколя II, повірить у змову масонів та євреїв і відмовиться від курсу на лібералізацію, залучення західного капіталу та модернізацію держави. Ви запитаєте, чому це відео не вийшло в суботу? Бо шабат. Як у Росії, так і у Франції, особливо після справи Дрейфуса, антисемітські настрої набирали розмаху. Справа Дрейфуса – це політичний судовий скандал у Франції наприкінці 19 століття, який почався з того, що офіцера французької армії Альфреда Дрейфуса, єврея за походженням, у 1894 році звинуватили в шпигунстві на користь Німеччини, засудили на основі сумнівних доказів і відправили на каторгу. Згодом з'ясувалося, що справжнім винуватцем був інший офіцер, але військове керівництво довгий час приховувало це, щоб не визнавати помилки. Історія викликала гучний суспільний конфлікт. Частина французького суспільства вимагала перегляду справи, інша наполягала на провині Дрейфуса, часто з відверто антисемітських позицій. Після років судів і публічних дискусій його зрештою реабілітували. Додатково, зв'язки між Петербургом і Парижем були міцними, зокрема після підписання військового союзу у 1891 році. Французька «Сюрете» перебувала в тісному контакті з російською охранкою, тож французька служба безпеки могла закривати очі на переробку памфлету Жолі в антисемітський текст, адже початковий задум полягав в тому, що протоколи з'явились саме на сцені. Сюрете –
Це назва французької кримінальної поліції, точніше історичної служби розслідувань, створеної на початку 19 століття. Вона займалася боротьбою зі злочинністю, збором інформації та оперативною роботою. Автор протоколів уважно стежив за французьким політичним життям, де вистачало скандалів і підозрілих пліток. Серед них історія про те, що будівництво метрополітенів в Європі контролюють євреї, а підземні тунелі використовуються для приховування вибухівки, щоб у потрібний момент підірвати великі міста. Подібні фантастичні сюжети з'являються у французькій правій пресі, яка звинувачувала акціонерне товариство метрополітену у перебуванні під єврейським впливом. Анекдот. 1937 рік. Кельн. Двоє євреїв снідають і розмовляють, аж поки один не дістає газету. Газета – офіційна пропаганда Рейху. Один єврей запитує іншого: «Навіщо ти це читаєш взагалі?» Інший відповідає: «Бо життя зараз таке бентежне, хочеться трохи позитиву, бо хоч десь про нас кажуть добре. Ось послухай. Євреї контролюють банки, євреї керують світом. Приємно час від часу підбадьоритися». А тепер, коли диктор привернув вашу увагу несмішним анекдотом, діставайте ваші гаманці і закиньте 50 гривнів на збір для навчання захисників і захисниць від військової школи «Боревітер» та благодійного фонду Сергія Притули. Задонативши від 50 гривень за цим QR-кодом або за посиланням в описі, ви отримаєте шанс виграти Volvo XC40. Може, не так прочитав, сорі. Та сертифікат на екстремальне водіння від школи автодрому «Чайка». Мета збору – 50 мільйонів гривень на навчання 5 тисяч захисників і захисниць за 6 напрямами – від військового управління до інженерії FPV. Без навчання сучасні дрони і системи – лише брухт. Майстерність операторів робить їх ефективними. Збір вже досягнув екватора, тож зробіть свій внесок і ви. Буревітера вчить, ворога мочить. Всі деталі та посилання в описі. Деякі теорії виглядають ще кумедніше, як от твердження, що єврейська держава, слухайте, стане апологією бога Вішну, тобто головного божества індуїзму. Цікаво, що в тексті майже відсутні звернення до юдаїзму. Згадки про єврейську Біблію поодинокі, а релігійна тема з'являється лише в розділах, присвячених подоланню християнства, включно зі штурмом райських включно з захопленням Ватикану. Складається враження, що автори свідомо не заглиблювалися в релігійні питання, адже ортодоксальний єврей у традиційному одязі виглядав менш загрозливо, ніж образ людини, яка діє приховано, маскується під асимільованого громадянина і займається змовами. Протоколи в Росії не були першими антисемітськими публікаціями. Раніше теж з'являлись подібні видання. Одне з них, написане агентом таємної поліції Якубом Брафманом у 1864 році, доводило існування на території імперії законспірованих єврейських організацій, підпорядкованих центральному керівництву, завданням якого є знищення християнства. Пізніше імперія пережила ще серйозніші зміни в ставленні до єврейського населення. 13 березня 1881 року цар Олександр II загинув унаслідок замаху, організованого революційною групою «Народна воля». За його правління робилися кроки до послаблення сегрегації та залучення єврейської громади до суспільного і культурного життя. Після смерті Сашки цей курс швидко згорнули. Поширились чутки про причетність євреїв до замаху, тож почалися погроми, а в 1882 році інший Сашка, третій, запровадив низку антисемітських законів, які обмежували місця проживання євреїв, їхні майнові права та можливості відкривати ФОПи. У цей період повернулися й середньовічні звинувачення в ритуальних жертвоприношеннях, що ще більше підсилювало ворожість до єврейських громад. У 1895 році за наказом генерала охранки Оржевського підготували ще одну підробку – «Таємниці єврейства», де вибраному народу приписували впливи від початків західної цивілізації, включно з посадженням на трон Карла Великого та примушенням пап організувати хрестові походи. А сьогодні євреї примусили Трампа напасти на Іран. Цей текст виявився настільки примітивним і безглуздим, що оточення Миколи II вирішило не публікувати його і заховати в архівах.
Так і зробили. Приватбанк. Беремо і робимо. Відповіддю на такий хейт стала хвиля масової еміграції. Єврейське населення залишало імперію в пошуках безпечнішого життя. Ті ж, хто залишився з початком ХХ століття, позаздрили живим. Тобто Антон ще в школі класику читав і хотів сказати: а той, хто лишиться живим, той позаздрить і мертвим. На Великдень 1903 році в Кишиневі, теперішній столиці Молдови, почалися події, які спричинили хвилю погромів по всій Російській імперії. Протягом кількох років місцева газета «Бессарабець» під керівництвом Павла Крушевана чи Крушевана, напевно, що Крушевана, систематично використовувала антиєврейську риторику, виносячи на шпальти заголовки на кшталт «І я це запікаю», «Смерть євреям» або «Хрестовий похід проти ненависної раси». Це я, певно, теж запікаю. У 1902 році Крушеван намагався розкрутити історію про ритуальне позбавлення життя, але вона не отримала значного відгуку. Через рік редакція підготувала розширену версію цієї історії, поєднавши кончину хлопця і курткобейнство дівчини в кишинівській лікарні з місцевою єврейською громадою. У публікаціях стверджувалося, що кров дітей використовували під час святкування Пасхи. Протягом 3 днів загинули 49 людей, сотні зазнали поранень, а понад 1000 будинків було повністю знищено. Події в Кишиневі викликали міжнародне обурення, але практичних наслідків це не мало. Єврейські організації у Сполучених Штатах організували допомогу тим, хто виїжджав, тоді як цар Ніколя II не втручався, що не дивно, адже це відповідало поглядам, поширеним серед російських еліт щодо єврейського питання. Народ Ізраїлевий не сприймали як частину суспільства, а розглядали як чужорідний елемент, якому слід було встановлювати дедалі жорсткіші обмеження. Влада усвідомлювала, що спроба зупинити погроми може викликати спротив із боку націоналістичних кіл, які набирали силу, тому від таких дій відмовились. Існує ще одна версія появи протоколів в Рашці. Ще до революції у 1902 році консервативний російський журналіст Михайло Осипович Меншиков заявив, що було викрито 3000-літню змову проти людства і вказав Францію як місце її походження. Він стверджував, що певна жінка з Петербурга, яка на той момент жила у Франції, отримала товстий рукопис від французького журналіста, який викрав його з єврейського сейфа в Ніцці. Ця жінка, за його словами, переклала текст російською мовою. І в такому вигляді протоколи вперше були опубліковані в Росії у 1903 році. При цьому передбачуваний французький оригінал так і не знайшли, а особа загадкової жінки залишається невідомою. Голда Меїр – наш краш. В кінці 19-го та на початку 20-х століть антисемітизм поширювався не лише в Росії і Франції, а й у Німеччині та Австро-Угорщині, тому протоколи потрапили на підготовлений ґрунт. Уявлення про те, що євреї, пов'язані з торгівлею і банківською справою, прагнуть контролювати світову економіку, добре збігалося зі змістом тексту. Для тих, хто вірив в справжність протоколів, додатковим аргументом ставали реальні події. У тексті говорилось про майбутні заворушення, війну і безлад у світі, про озброєння держав і рух до великого конфлікту. Взагалі нічого не нагадує. Невдовзі почалась Перша світова війна, потім відбулась більшовицька революція, яку також почали сприймати як підтвердження написаного. Революція зробила протоколи масовим чтивом після подій 1917 року. Ширші кола побачили в них пояснення того, що сталося, і почали сприймати текст як правдивий. Свою роль відіграла й участь окремих євреїв у революційному русі, зокрема Льва Троцького, а також розстріл царської родини в липні 1918 року. Усе це почали пов'язувати з тезами протоколів. Текст масово читали в Білій армії Денікіна, Врангеля і Колчака, а для тих, хто не вмів читати, організовували публічні слухання книги. Під впливом ідей протоколів на підконтрольних територіях відбувалися масові погроми єврейського населення. Вже пізніше, через еміграцію білих до Західної Європи, відомості про сіонських мудреців поширились і там, а вихідці з більшовицької Росії переконували, що революція стала результатом єврейсько-масонської змови. Відео створене світлій пам'яті Бена Гуріона.
У Німеччині текст, створений царською поліцією, виявився доречним для настроїв після Першої світової війни. Націоналісти, розчаровані поразкою, пояснювали її єврейськими інтригами, до яких були причетні американські та британські фінансисти. Протоколи читали і колишні військові, і політики. Серед них імператор Вільгельм II, Еріх Людендорф, автор концепції тотальної війни, а також майбутні члени НСДАП. Книга швидко отримала популярність і перевидавалася величезними накладами, інколи до 100 тисяч примірників. Коли Адік очолив уряд, у продажу вже з'явилось 33-тє видання. Ісус помер в 33. Совпадіння? Гітлер знав протоколи ще до приходу влади та до влади. Диктор зламався, несіть другого. Гітлер знав протоколи ще до приходу до влади. Він звинувачував мудреців Сіону у створенні Веймарської республіки, яка, на його думку, мала на меті знищення німецького народу. Читання протоколів істотно вплинуло і на зміст Велесової книги, тобто Майнкамфу. Антисемітські погляди довели Гітлера до переконання, що Ісус був арійцем, а Мойсей – першим більшовиком і попередником Леніна. Дурень, якби добре вчився, знав би, що Ісус – галичанин. Протоколи стали предметом наукових коментарів головного ідеолога нацизму Альфреда Розенберга, тоді як Йосіп Геббельс використовував їх у пропаганді, будуючи кампанії ненависті проти євреїв. З Німеччини протоколи поширились до США і Великої Британії. В Англії читачі знаходили в них пояснення ірландського повстання 1916-го, а також заворушень в Індії та Єгипті. Але це не означало, що в той час не усвідомлювали фальшивий характер протоколів. У серпні 1921 року британська газета The Times опублікувала переконливі докази того, що весь цей документ є підробкою. Проте це були лише поодинокі голоси на фоні хвилі теорій змов і масового психозу. Згодом популярність тексту у Британії швидко зменшилась. Натомість у США він отримав нове життя. Його прихильником став Генрі Форд, підприємець і один із символів автомобільної індустрії, який опублікував серію антисемітських матеріалів, зібраних у 4-томнику «Міжнародний єврей». Після хвилі критики Форд заявив, що його зламали, що не є автором цих текстів, а лише підписав їх, не знаючи змісту, і пообіцяв вилучити книгу з продажу. Правда, цього не зробив. У СРСР антисемітизм поширювався без перешкод і набув значних масштабів. Наприкінці життя Сталін став підозрілим антисемітом і розгорнув кампанію, відому як «Справа кремлівських лікарів», коли служби безпеки заявили про змову сіоністських медиків, які начебто планували вбивства керівників держави. Насправді ж репресіям піддали видатних лікарів, частина з яких не пережила катувань. У кожній такій антиєврейській кампанії в СРСР з'являлися прямі або непрямі посилання на протоколи сіонських мудреців. Найбільше з популярності теорії змов, мабуть, виграв Умберто Еко. Він використовував людську схильність вірити в неймовірне і написав «Маятник Фуко», у якому зібрав і переосмислив чи не всі відомі змовницькі концепції, створені людством. А до теми появи протоколів сіонських мудреців і антисемітської одержимості він повернувся окремо в романі «Цвинтар у Празі». Тож ми маємо текст, створений як політична фальсифікація на початку ХХ століття, але його вплив вийшов далеко за межі свого часу. Його структура проста. Він пропонує універсальне пояснення складних процесів і підміняє аналіз пошуком винних. Саме ця простота забезпечила йому довге життя. Попри те, що фальшивість документа була доведена ще у 20-х роках минулого століття, він і далі циркулює в різних формах, змінюючи контекст, але зберігаючи сенс. Адже завжди легше бачити скалку в оці брата твого, а колоди в своєму не помічати. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально.